Добрий день усім. Я вважаю солідарне фермерство міське, саме міське солідарне фермерство основою продовольчої безпеки. Чому? Взагалі продовольчої безпеки, будь-якої безпеки людства. Чому? Тому що це дозволяє, тобто я зараз своє кредо викладу, а далі пройдусь по слайдах, тому що це дозволяє звільнити площі не просто для природи, а для відновлення лісів, які відновлюють клімат, і вони відновлюють здоров'я екосистеми, біосфери і, відповідно, здоров'я людей. Тому що зараз взагалі-то пандемію і майбутні наші пандемії пов'язують насамперед із знищенням лісів. От, а від цього залежить і наше здоров'я також. Місто – це є магістральний шлях розвитку людства, і воно тому більшість людей прагне до міст. І тут має бути все, і вирощування, я підкреслюю, екологічно чистої рослинної їжі теж. І вже в 2030 році Брюссель планує вирощувати третину всіх своїх рослинних продуктів у Брюсселі на дахах. Будь-який клаптик поверхні може стати родючим, і не тільки горизонтальної, от такої, як ми тут бачимо, а й це можуть бути вже зовсім вузькі клаптики. От, але вони повинні дати, ось так як тут, між будинками, такий, бачите, якийсь зовсім невеликий простір, але він захищений, тому що міські оці грядки, вони повинні бути насамперед захищені від чого? Від вандалізму, від собак, від викрадання і грабунку, коли які-небудь молоді люди спортивної зовнішності із таким абсолютно дитячою безпосередністю приходять і викопують все, що ви посадили. Від висихання вони мають бути захищені, від вимокання, від вимерзання і від невміння вести їх, взагалі виростити там щось, бо є люди, які взагалі не мають ніякого уявлення про те, як воно повинно бути. Є отакі от приклади вже давно функціонуючих будівель, де рослини ростуть не тільки на даху, вони ростуть всередині цього будинку, будинок Хундертвасера у Відні, і не тільки у Відні він є, і почуваються там дуже непогано. І це можуть бути не просто от будь-які рослини, це можуть бути фруктові, ну, фрукти, овочі. Ось сади, вертикальні сади Патріка Бланка. Це також можуть бути їстівні рослини. Цих вже прикладів, скільки його зроблено по всьому світу, безліч. Тобто воно доказало свою життєздатність. От вертикальні ферми, але я маю на увазі не вертикальні ферми, а можливість вирощування рослинності їстівної на пермакультурних засадах, тому що те, що робиться на акваподніці, я біолог за освітою, ви мене хоч стріляйте, воно не може бути повноцінним. Пермакультурне вирощування – так, і це цілком можливо в зовсім невеликих об'ємах. Ампельні рослини можуть бути, тобто міський простір можна зачіпляти пермакультурним садом з них до голови. І більш того, я давно цю ідею проштовхую в маси, вона ніяк не проштовхується. Багаторівні фіторекреаційні зони, там, де отакі зони для відпочинку, в кронах дерев, але не повисаючи на деревах, а на власних ногах. І тут також можуть бути ці грядки. От, але тепер загрози. В Копенгагені оця от зліва ферма функціонує на даху. Вона функціонувала 4 роки. Її тепер закривають. 20 тисяч відвідувачів щороку. Чому закривають? Тому що після того, як закінчився 4-річний термін тимчасового дозволу, треба було отримати постійний дозвіл. А щоб отримати постійний дозвіл, в розрахунку на ці 20 тисяч на рік, ця екоспільнота, яка це все затіяла, мала облаштувати 23 паркувальних місця. Земля дуже дорога, їм це виявилось не по можливостях, і муніципалітет їх закриває. От, тобто це загроза, неузгодженість із законодавством, із міськими властями.
у нас в Києві, як це у нас є, у нас були, я підкреслюю, було більше, зараз стало менше, але є в нас теж міські оці вертикальні, не вертикальні, а, власне кажучи, високі грядки. І та ж сама проблема. Генплану у нас немає, а якщо ми його зробимо не в тому місці, то їм загрожує знищення. Оце загрози. Технічна загроза. Цей комплекс у Китаї дуже хорошо розрісся, в ньому розвелися комарі, мошки і Бог знає ще, які, в общем, болото получилось, люди не хочуть там жити. Тобто ці технічні труднощі теж треба вміти перебороти якось. Естетика повинна бути на відповідному рівні. Люди повинні якось от солідарність, уподобання. Одні хочуть садити троянди, інші хочуть садити салат. І на цьому вони можуть посваритися між собою. Тому я згодна з тим, що все повинно базуватися на бізнесі. І тільки оренда грядок і здача їх за гроші може розширити це фермерство і зробити його дійсно масштабним і таким, як потрібно. Дякую за увагу.